В Україні відзначили День молоді. В літньому театрі міського саду одеситів і гостей міста чекала яскрава шоу-програма, музичні виступи, ярмарок молодіжних організацій, презентації брендів, хореографічні номери і цікаві квести. Зі святом молодь Одеси привітав народний депутат України, президент Одеської єракадемії та Міжнародного гуманітарного університету Сергій Ківалов. Я іскренні хочу поздравити всю молодіж нашого міста, нашої країни. Хочу, щоб вони були здоровими, сильними, виносливими. Хочу, щоб вони були щасливі і хочу, щоб вони любили їх любити. Будьте здорові, пусть вас всіх хранить Господь. Зазначимо, що молодіжні організації проводили різноманітні презентації, змагання та майстер-класи, спрямовані на навчання, оздоровлення та розвиток культурного життя серед української молоді. Всі одесити, молодіж нашого міста підтримують нашу ініціативу, ініціативу молодіжного совету, проведення такого мероприятия, як празднування Дня молодіжі. Також сьогодні на мероприятии присутствовало, що є дуже символічно для молодіжі, народний депутат України Сергій Ківалов, который в свою очередь также поддерживает молодежь. Молодежь его в свое время выдвинула и попросила выйти лоббировать интересы молодежи в Верховной Раде Украины. До нас також завітав президент нашого університету Сергій Васильович Ківалов, який привітав нашу молодь зі святом і зауважив те, що Сергій Васильович завжди підтримує нашу українську молодь, як і в самореалізації, в розвитку, в науці, в спорті, в культурі та інше. І за це йому велике дякуємо. Одеса – молодіжна столиця України. Про це говорить кількість організованих тут культурних, спортивних заходів і наукових івентів. Народний депутат України Сергій Ківалов підкреслив, що для молодих людей необхідно створювати всі умови для їх усебічного розвитку. Особливу увагу парламентарій приділяє напрямку сфери освіти та спортивному вихованню молоді. Нові стадіони, спортивні майданчики і зали доступні не тільки студентам, а й усім жителям міста. Ми створили умови для них. Сегодня открыли два университета, открыли три колледжа, четыре профессиональных технических училища. А теперь говорим, пожалуйста, учитесь, набирайтесь опыта, получайте образование. Зазначимо, що до складу новообраної молодіжної ради увійшли студенти Одеської єракадемії, Міжнародного гуманітарного університету, а також представники коледжів провідних вишів України. З Національного університету Одеської юридичної академії дуже багато талантливих студентів. Чесно, я навіть бачив сьогодні на цьому мероприятии нескольких студентів, які непосредственно з нашої академії приймали участь в цьому мероприятии, пели, танцювали. І от цей пример дійсно наших студентів, які прийняли участь. Серед гостей святкового концерту також було чимало туристів зі всіх куточків України. Это город молодежи. Мы молодые люди. Мы приехали сюда получать отличное впечатление. И мы это сделали. И мы очень рады, что провели эти выходные именно в этом городе. В Одессе тоже живет каждый день, просто каждую минуту происходит что-то невероятное. Хедлайнером свята стала популярна серед молоді співачка Яна Шамаєва.